Вже 4 загиблих у Дніпрі станом на цю мить. Кількість постраждалих зросла до 34. Третина з них у лікарні. Стан 2 місцевих медики оцінюють як важкий. Сьогодні вранці російські війська атакували місто дронами камікадзе типу «Шахед» та ракетами. Після 9-ї ранку в місті уже близько 10 разів пролунали вибухи. Після атаки пошкоджено 1 з торговельних центрів. Зокрема, поблизу нього тимчасово змінено рух громадського транспорту. Крім того, біля одного із медзакладів Дніпра виникла пожежа. Працюють рятувальники, всі працюють, комунальні служби. Також на місці знаходиться все керівництво області та міста. Ну а далі будемо слідкувати за офіційними повідомленнями від СНС та військової адміністрації. Хочу ще раз підкреслити, на жаль, є загиблі, але будемо сподіватися, що всі постраждали і операція по евакуації пройде нормально і ми зможемо допомогти всім людям. Дякую. Борис Філатов також повідомив, що завтра, 4 липня, у Дніпрі оголошено День жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішньої російської атаки. Ми співчуття родинам загиблих та світла пам'ять всім, чиє життя сьогодні обірвала Росія. Також сьогодні ворог атакував Кривий Ріг балістичними іскандерами з Криму. Повідомляють, що вогонь знову коригував російський розвідувальний дрон. Як розповів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, попередньо вибух відбувся за межами міста, а наслідки встановлюються. Тим часом Україні хочуть дозволити стріляти на більшу відстань, але якщо Російська Федерація спробує розширити фронт. Така заява пролунала на слуханнях в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Зняти усі обмеження із Збройних сил України на використання далекобійних американських ракет по російських військових об'єктах на території Російської Федерації у черговий раз закликали американські законодавці під час слухань в Комітеті Палати представників з міжнародних відносин. Про це заявив конгресмен-республіканець Джо Вілсон. Давайте послухаємо. Військовий злочинець Путін і його сили розрахували точну дистанцію для ударів по Україні з російської території, таким чином, щоб Україна не могла завдати ударів у відповідь. Хоча деякі обмеження на українські контратаки вже було знято, цього, очевидно, недостатньо. Засідання було присвячене аналізу бюджетного запиту адміністрації Байдена на 2025 фінансовий рік для державних операцій в Європі. Перед законодавцями Конгресу відповідали представники Держдепартаменту та Агенції Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Законодавці, які підтримують зняття усіх заборон із Збройних сил України, наголошують, що ця вимога є двопартійною. Її підтримують як республіканці, так і демократи. А от конгресмен-республіканець Джо Вілсон також під час свого виступу додав, що Україна має виграти цю війну. Ну і раніше лідер меншості в Комітеті з міжнародних відносин Палати представників, а саме конгресмен-демократ Грегорі Мікс, також заявив, що підтримує зняття обмежень із Збройних сил України та назвав це потребами оборони. Мені здається, що це має сенс, якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти туди. Якщо це будь-яка інша точка, то Україна повинна мати змогу дістатися і до неї. Бо з їхньої сторони це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну. Я ж нагадаю, що наразі діє обмеження на удари в межах 100 кілометрів від кордону, хоча радіус дії деяких систем перевищує 300 кілометрів. Ну а повідомляючи вам про чергові злочини Російської Федерації проти мирного населення України, так і хочеться звернутися до всього світу. Скільки ще українців має загинути, щоб ми не мали жодних обмежень, аби захистити себе і своїх дітей? Бо Росія продовжує стирати з лиця землі українські міста та села. На фронті ж протягом минулої доби зафіксовано 158 бойових зіткнень. Війська Російської Федерації значно посилили атаки на Торецькому та Покровському напрямках. Сили оборони України за добу уразили склад боєприпасів, 2 засоби ППО, артилерійську систему, пункт управління і 6 районів зосередження військової зброї та техніки армії Російської Федерації. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. В свою чергу війська Російської Федерації завдали
по позиціях сил оборони та населених пунктах, 2 ракетних удари, 45 авіаційних ударів, де задіяли 67 кабів та здійснили понад 3000 обстрілів, 81 з них з реактивних систем залпового вогню. А от на Росії безпілотні катери вночі атакували місто Новоросійськ Краснодарського краю. Про це пишуть російські телеграм-канали. Вулиці біля набережної навіть перекривали, а у місті лунала тривалий час тривога. Хоча влада Краснодарського краю традиційно про атаку не повідомляє. Та в свою чергу Міноборони Російської Федерації заявляє про атаку із застосуванням безпілотників та безекіпажних катерів по об'єктах на території Російської Федерації. У російському відомстві звітують, що серед іншого в акваторії Чорного моря нібито знищено 2 безекіпажні катери, які прямували в напрямку Новоросійська. Міноборони Росії традиційно звинувачує в атаці Київ, а от українська сторона поки що не коментувала цю інформацію. Та я нагадаю, у Новоросійську розташована база Чорноморського флоту Російської Федерації. І ще маємо такі новини. Чехія розгорнула серійне виробництво БПЛА для України. Поблизу Кельна чесько-українська компанія ЮЕС розпочала виробництво військових безпілотників спеціально для потреб української армії. Як пишуть чеські ЗМІ, йдеться про розвідувальні дрони Лелека ЛР та ударні дрони Булава. В планах компанії, яка буде їх виготовляти, постачати близько 100 таких дронів на рік. Зараз на потужностях компанії працює близько 80 працівників, переважно українців. І лише 1/5 частину з усього персоналу складають чехи. Але у компанії розповідають, що з масштабуванням виробництва вони готові збільшувати і кількість працівників. Тим часом міністр оборони у новопризначеному уряді Нідерландів Рубен Брекельманс запевнив, що підтримка України триватиме. Він написав про це в повідомленні в соцмережі X, реагуючи на привітання з призначенням від українського міністра оборони Рустема Умєрова. Нідерланди, як і раніше, готові підтримувати Україну стільки, скільки зможемо, так довго, як це буде потрібно. Ми і наші союзники єдині в нашій рішучості повернути мир і безпеку в Україну. Сподіваюся на зміцнення нашої співпраці і швидку зустріч. Ну а в свою чергу глава українського оборонного відомства написав, що з нетерпінням чекає на спільну роботу та зміцнення співпраці між Україною та Нідерландами. Я ж нагадаю, новий уряд Нідерландів, попри те, що до нього увійшов лідер ультраправих Герт Вільдерс, таки продовжить політичну і військову підтримку України і законодавчо зобов'яже витрачати на оборону щонайменше 2% валового внутрішнього продукту Нідерландів. Ну це відповідно до угод з НАТО. І ще про важливе. Вже з'явилася інформація від Інституту вивчення війни, в якому проаналізували вчорашній візит Орбана в Україну та його пропозиції щодо миру в Україні. Зокрема, аналітики вважають, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан використав цей свій неоголошений візит до Києва, щоб показати себе миротворцем після того, як Угорщина приступила до головування в Раді Європейського Союзу. Але наголошують на тому, що зусилля Орбана навряд чи приведуть до міцного миру в Україні. Так заявляють в Американському інституті вивчення війни. ISW продовжує вважати малоймовірним те, що припинення вогню в Україні на нинішніх лініях зможе стримувати подальшу російську агресію. Натомість воно лише дасть Росії критичний час для відновлення своїх сил і підготовки до майбутньої агресії проти України. Аналітики також наголосили, що Кремль веде посилену інформаційну кампанію, спрямовану на те, щоб підштовхнути Україну до переговорів з Росією на російських умовах. І будь-які російські, західні чи інші спроби залучити Україну до передчасних переговорів із Росією лише послаблять Україну і сприятимуть подальшій російській агресії всередині і за межами України. А заяви Орбана щодо припинення вогню можуть підкріпити наміри Кремля, який прагне встановити бажану для Росії оперативну паузу, або переконати міжнародних партнерів Києва залишити Україну, кажуть в Інституті вивчення війни. Путін і інші високопоставлені російські посадовці постійно повторювали, що Росія не зацікавлена в будь-яких переговорах, які не приведуть до подальших територіальних поступок України щодо територій, які Росія ще не окупувала.
Заморожування нинішніх ліній фронту в Україні дасть Росії важливу в оперативному і стратегічному відношенні українську територію, з якої Росія може почати нову агресію з досвідченою військовою і відновленою оборонно-промисловою базою. До речі, щодо реакції Володимира Зеленського на пропозиції Орбана щодо припинення вогню та взагалі переговорів із Росією. Заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що Зеленський дав голові угорського уряду можливість висловити свої думки та уточнив, що Орбан висловив цю позицію під час зустрічі у складі делегацій та на прес-конференції. І ще про гучні заяви. Президент Фінляндії сказав, що одного телефонного дзвінка Сі Цзіньпіня вистачить, щоб закінчити війну в Україні, бо Росія дуже залежна від Китаю. Давайте послухаємо. На початку війни Китай спостерігав, хто і що буде робити, і які наслідки це матиме. Але з часом почав надавати Росії різні види допомоги. Не пряму військову допомогу, але часто допомогу пов'язану, наприклад, з енергетикою і таке інше. Росія зараз настільки залежить від Китаю, що один телефонний дзвінок Сі Цзіньпіня міг би дійсно вирішити цю кризу. Якби він сказав, час почати мирні переговори. Ось так це звучало. Ну і крім того, Ступ також додав, що це було би правильним рішенням для Китаю і показало б його лідерство на світовій арені. Мовляв, Китай виграє від припинення агресивної і колоніальної війни Путіна в Україні. Також політик не погодився з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, який виступає за припинення вогню в Україні. Наразі не може бути й мови про те, щоб наполягати на припиненні вогню, потрібні справжні мирні переговори. Єдине, що розуміє Росія – це сила. І тому чим більше ми зможемо допомогти Україні зараз, тим швидше закінчиться війна.